Харків'янки Євгенія Бреус та Наталія Мандрик зібрали на чемпіонаті Європи з парафехтування у Парижі майже два повні комплекти нагород. Бреус виграла золоті медалі в особистій шпазі категорії А та командній шаблі серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. В індивідуальному турнірі шаблісток та командній шпазі вона стала бронзовою призеркою разом з Мандрик, яка також завоювала срібло у командному турнірі рапіристок. У чемпіонаті Європи брали участь парафехтувальники із 15 країн. Збірна України, виборовши 7 золотих, 3 срібні та 8 бронзових нагород, посіла перше місце у медальному заліку. Харківські дівчата і на рингу крутіше за всіх. Ангеліна Румянцева здобула перемогу на 5-му міжнародному турнірі з боксу Кубок Риги. Вона золотилася у вазі до 54 кілограмів у віковій категорії 13-14 років. У фінальному бою Румянцева зустрічалася з польською спортсменкою Олександрою Халбіною. У всіх трьох раундах володіла ініціативою, діяла активно та постійно чинила тиск на суперницю, викидаючи більше ударів точних та різних. У підсумку Ангеліна отримала те, чого добивалася та хотіла. Після фінального гонгу судді винесли одностайне рішення на користь 13-річної харків'янки 5-0. Румянцева, діюча чемпіонка країни, представляє КДЮ США ХТЗ. Тренують її майстер спорту Юрій Мягких, який очолює збірну України серед дівчат, а також Луна та Геннадій Румянцеви. Стратегічний пріоритет на сезон – чемпіонат Європи, який пройде у серпні в Італії. Відбірковий чемпіонат України відбудеться у травні. Дворазовий чемпіон України, переможець чемпіонату світу Ю-23 з вільної боротьби Мухаммед Алієв став срібним призером 61-го міжнародного турніру «Дан Колов Нікола Петров», який проходив у Софії. Він піднявся на другу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до 86 кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Микола Ченцова провів у столиці Болгарії 3 сутички. У чвертьфіналі він розібрав йорданського борця Ерза Тісакова з перевагою 7 балів, 12-5. У поєдинку за вихід у фінал Алієву протистояв його співвітчизник Валентин Бабій, який захопив лідерство, набравши 3 бали. 24-річного харків'янина така зухвалість лише розбурхала, і він спочатку стрімко пішов у відрив 8-3, а потім уклав суперника-земляка на лопатки. Продовжити переможну історію головній битві Мухаммеду Алієву не вдалося. Він програв американському спортсмену Алексу Дірінгеру та удостоївся срібної медалі. Кожен великий успіх потребує гідної боротьби. На чемпіонаті України з армреслінгу, який завершився у Воловці Закарпатської області, харківські спортсмени вже за традицією взяли активну участь у розподілі медального фонду. Спільними зусиллями вони викосили 9 золотих, 5 срібних та 5 бронзових нагород. Особливо відзначилися брати трійнята Микита, Артем та Давид Попови. Підопічні Вадима Красова забрали 11 медалей, 6 найвищої проби. Унікальне досягнення. Микита та Артем стали дворазовими чемпіонами серед молоді у вагових категоріях до 80 та 85 кілограмів відповідно. Давид зробив переможний дубль у вазі до 90 кілограмів у молодіжному та дорослому турнірах на правій руці. Золото в елітній групі здобув і Андрій Любімов. Він розправився з ліворукими суперниками у вазі до 80 кілограмів. Ще два шульги Тимур Кувандіков та Юрій Біда оформили чемпіонство серед молоді у категорії до 75 та понад 90 кілограмів. У жіночих змаганнях дві бронзові нагороди здобула Олена Трегубова, яка виступала у вазі понад 70 кіло. У категорії Ю-23 бронзу виборов Іван Матаєв. У загальнокомандному заліку молодіжна збірна області зайняла друге місце, у медальному перемогла, доросла стала п'ятою. Лідери харківського армреслінгу будуть тепер готуватися до головних стартів цього року – чемпіонатів світу та Європи, які відбудуться у Молдові та Словаччині. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.